Ми сподіваємося на будь-що, що може нам допомогти в цій ситуації, в цій боротьбі з ковідом. В першу чергу вакцинація і в першу чергу це розуміння людей. Що таке ізоляція, що таке берегти один одного, що таке мити руки, що таке носити маски правильно, не під носом і не на бороді, що таке обмежувати контакти і не бути в людних місцях. Тобто на це все ми надіємося, але незважаючи на те, що ми розуміємо, що всі люди – це є люди, і хтось дотримується, хтось не дотримується, на жаль, ми маємо те, що маємо. Здоровлені. Хай Господь благословить, допомагає в рятуванні і оздоровленні. Людина має не тільки тіло, а має і душу. І душа вона потребує допомоги. Якщо лікарі лікують тіло, то ми, священники, духовні особи, лікуємо душу. І дуже важливо, щоб та душа пішла у двори Господні чистою, без гріха. Хай Господь благословить, допомагає лікуванню здоров'я.